Два ловці, два ветеринари, адміністратор та доглядач за післяопераційними тваринами. У такому складі до Миколаєва приїхала організація «Чотири лапи Україна». Планують стерилізувати до 10 тварин всіх статей на день. Ми приїхали для того, щоб показати місту гуманне вирішення проблеми. Ми хочемо допомогти. Ми приїхали з метою допомогти в регуляції чисельності. Це буде стерилізація, метод ВСВ, вилов, стерилізація і випуск на місце вилову. Я думаю, що кількість тварин стерилізованих буде збільшуватися з кожним роком. І, звичайно, дуже важливо, як сказала моя колега, важливо відповідати за тих, кого ми приручили. Планують також провести підрахунки кількості безпритульних тварин у місті. Почнеться він 8 серпня. В співпраці з волонтерськими організаціями, які знають місцезнаходження собак, ми будемо виїжджати, ми будемо відловлювати. У співпраці з волонтерськими організаціями, які знають, де знаходяться собаки, ми будемо виїжджати, відловлювати в мобільній клініці, а потім випускати. Всі собаки отримують вакцини від сказу, а також бирки на вухо. Блакитна бирка з номером, тобто кожна тварина буде ідентифікована. Після цього база даних буде передана на баланс міста. Поділитися досвідом боротьби з численністю безпритульних тварин приїхала Оксана Кошак, директор львівського комунального підприємства «Лев». Там за 3 роки кількість зменшилась втричі. За останніми підрахунками Львів налічував 412 собак. 80% тварин прилаштовуються до родин. У Львові є таке гасло гарне «Львів дружній до тварин». Але основною місією роботи комунального підприємства є безпека мешканців і захист тварин. Ми ніколи не виділяємо і не ставимо безпеку наших людей вище за життя тварин. І, власне, ця гармонія створює цей баланс і цю доброзичливість, яка є між мешканцями і від мешканців до тварин. Оксана Кошак каже, треба робити все необхідне, аби вирішувати проблему гуманно. Я дуже сподіваюся і вірю, що місто Миколаїв обере гуманний шлях, цивілізований шлях. Він є нелегкий, тому що прийняти рішення, давайте усипемо всіх, це є легкий шлях. Олександр Сінкевич озвучив масштаби проблеми в Миколаєві. Вже просто в суспільстві вже точаться, як то кажуть, суперечки не між людьми та тваринами, а між людьми і людьми. Вже готові люди один одного кусати, вбивати і так далі, що ми бачили в місті Миколаїв. Тобто вже далі нікуди. Тобто далі може бути лише там якісь фізичні втручання або фізичні якісь розправи один з одним. Тобто ми цього не можемо, як влада міська, не можемо цього допустити. Організація «Чотири лапи» працюватиме в Миколаєві протягом місяця. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.